Вітаю, це новини 2015 на другому телеканалі. В студії для вас працює Андрій Фок. Підсумовуємо та аналізуємо події вже за мить. Скандальний переполох. Львівські волонтери обурені поведінкою медичних працівників військового госпіталю. Вони кажуть, що відвідуючи поранених, спостерігали не дуже приємну ситуацію. Працівники травматологічного відділу лікарні вимагали, щоб поранені бійці зняли зі стін дитячі малюнки, які їм подарували. Працівники ж госпіталю цю інформацію спростовують і кажуть, що ситуація була дещо іншою. Що ж відбувалось насправді, спробували дізнатись наші журналісти. Дитячі малюнки для поранених солдатів, що лікуються у військовому госпіталі, приносять мало не щодня. Це те, що гріє душу пораненим і надає їм стимулу швидше одужувати. Проте журналіст Микола Савєлєв розповідає, що в лікарні військовим не дозволяють вивішувати на стіни дитячі творіння. Заходить дівчинка в білому халаті, знає, медсестра чи санітарка. Каже, ви знаєте, що у нас заборонено, що у нас лікарі заборонили. Я кажу, на підставі чого? Ну, всі ж палати оплеєні. Ні, я нічого не знаю, це треба, я кажу, це може ваша власна ініціатива? Ні. Лікарі кажуть, що там штукатурка лишається на скотчі і так далі. Пан Микола не згідний з такою поведінкою медсестри, яка зробила зауваження щодо ілюстрації на стінах, тому написав статтю про це у газеті. Він вважає, що такий вчинок – це є ідея когось із медичного командування. Ми брали коментар в одного заступника госпіталю, він абсолютно це, каже, що це абсолютно правильно, що медсестра зробила абсолютно вірно. Я не вважаю, що вона зробила правильно. Сьогодні волонтери вкотре навідались до поранених бійців, щоб принести їм засоби першої необхідності. Нам також вдалося потрапити до госпіталю, щоправда, лише у відділ реабілітації. Тут у поранених бійців багато дитячих ілюстрацій, які їм піднімають силу духу. Олександр Косолапов, боєць Айдару, лежить у госпіталі вже майже 9 місяців. І каже, що всі малюнки, які він отримав подарунок, повезе із собою додому, у місто щастя. Малюнки – це ще не всі, бо приходять вчителі, приходять діти, приносять малюнки, бо це дуже, дуже сприяє. Ну, мені це дуже гарно, я завжди залюбки беру, збираю. Вон там у нас цих малюнків, ми не всі на стіну сразу, то деякі ми так зберігаємо, деякі ми на стіну вішаємо. Багато малюнків отримали? Не просто багато. Я думаю, що очень багато за ті 9 місяців, що я тут лежу. Малюнки дітей викликають у бійця неабиякі теплі почуття. Тому кажуть, що люди, які живуть там на Сході, повинні побачити ці чудесні дитячі творіння. Повернусь до себе на Схід, і я хочу привезти туди і ці малюнки в тому числі. І показати там нашим людям, які жили там десятиріччями злобою на людей, на бандерівців. Я хочу принести і показати, чи вони вчать так своїх дітей, як тут люди вчать своїх дітей. Бо це малюнки охоплюють вік там з 5 класу по старші класи. Ситуація у госпіталі виглядає неоднозначною. З лікарями травматології, де стався неприємний інцидент з ілюстраціями, нам поспілкуватись не вдалося. Тим часом громадський активіст Олег Радик розповідає, що волонтери стикнулись іще з однією проблемою. Ми знали, що ситуація не тільки з малюнками така дурна, а ще й з допуском волонтерів. І взагалі, наприклад, заборонили заносити книжки. Книжки заносили не тільки там просто якийсь ширпотреб, а є ціла група на Фейсбуці, де дівчата на замовлення за свої гроші, за гроші жертводавців купують книжки. Наразі в госпіталі ситуація спокійна. На пропускному пункті волонтери і надалі збирають речі для наших поранених, а в палатах бійців на стінах красуються дитячі малюнки. Марта Іванова, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал. Хто та для чого лихоманить Україну шахтарськими бунтами, розповіли про це самі шахтарі. Представники профспілок львівських та волинських шахт зібралися, аби пояснити нинішню ситуацію у вугільній сфері. Вимоги шахтарів до уряду і хто насправді пікетує урядові установи у Львові – далі у сюжеті. У чиїх кишенях залишаються гроші шахтарів та хто стоїть за закриттям західних шахт? Саме це намагались пояснити представники незалежних профспілок гірників Волині та Львівщини. Вони більш ніж впевнені у тому, що ця проблема давно перейшла за рамки соціальної і стала політичною. Шахтарі бідкаються. Держава свідомо закриває шахти, називаючи їх нерентабельними, а людей викидають на вулицю. Дуже багато так званих політологів шахтарів починають звинувачувати в тому, що ми граємо на руку Кремля.
Як це зрозуміти? Тобто, якщо шахтарі встали за те, щоб не знищували їхні шахти, не знищували вугільну галузь України, яким чином, я не розумію, вони грають на руку Кремля. Вимоги у гірників прості і зрозумілі: виділити держпідтримку, накласти мораторій на закриття шахти і виплатити заборгованість по заробітній платі. Ми зараз виступаємо. У нас є своя невеличка, пусть міні-програма, з якою ми фактично і прийшли профспілки. Це програма мінімум. Це збереження шахт, принаймні ті, які хочуть закрити. Принаймні зберегти на той період, поки не відкриється 10-та шахта, не почнеться фінансування, для того, щоб людей, наприклад, з шахти ШУ Новолинське, перевести, а не звільняти. Зараз Україна купує вугілля у Росії за ціною майже у 2000 гривень за тонну. Гірники запевняють, піднявши ціну на західне вугілля, їхнє виробництво має шанс стати рентабельним. Але чи зацікавлена в цьому держава, для них питання без відповіді. Коли грошей немає, а держава не допомагає. Аби замінити вікна та утеплити школу, громада села Луки, що на Самбірщині, вирішила шукати альтернативне фінансування для того, аби діти не мерзли у класах. І гроші такі знайшли. Тепер школа з новими вікнами та котельнею, і вчителі вже планують, що модернізуватимуть у майбутньому. Більше у сюжеті. Аби замінити вікна у сільській школі, громаді села Луки довелося чимало позмагатися та попітніти, адже майже 5 років тому їхня заявка перемогла у проєкті ЄС та програми розвитку ООН. Інвестиції у селі могли використати для модернізації будь-якої установи, однак вибрали саме школу. До того селяни і самі збирали гроші. Для кожного батька є головне, як дитина проводить половину свого робочого дня. Якщо вона в нормальних умовах, і, звичайно, дитина приходить додому здорова, це є найголовніше. Кожен з розуміння відносився до того, що нині, наприклад, я не маю дітей, з часом внуки мої підуть до школи, тому що її ніхто не забере, вона стоїть на місці і на населеному пункті залишиться. Це не є автобус, який може переїхати. Щоправда, у школі замінили ще не усі вікна. В коридорах та спортзалі їм уже понад 50 років, а от у класах уже нові. Директор каже, за проєктом ЄС та про ООН школа купила 75 металопластикових вікон. Вікна вже були в такому вкрай жахливому стані, що реально ніякі заклеювання, ніякі якісь інші ініціативи не проводили до того, щоб зберігалося тепло в класах. А минулого року школа знову перемогла у європейському проєкті. Та за гроші з Європи, районного бюджету та за допомогою мешканців села у школі поставили економні котли. Директор каже, за минулий зимовий сезон таки відчули на собі енергозберігаючі технології. Кожного року на кожну школу дають взагалі ліміт використання теплоенергії, яка повинна бути, і його треба десь дотримуватися. Тут хочу сказати, що ми прорахували за той опалювальний сезон, прорахували повністю економію власне тепла, то це склало 18 тисяч кубів метрів кубічних газу. Це означає, що ми би могли ще спокійно працювати 3 місяці. І ще спокійно гріти школу. Місцевий розвиток, орієнтований на громаду, на Львівщині функціонує уже з 2008 року. Відтоді за гроші ЄС та місцевих бюджетів у понад сотні населених пунктів вдалося відновити чи то школи, чи амбулаторії. Тепер проект знову шукає населені пункти, які готові співпрацювати. На Львівщині також буде продовжений компонент з енергоефективності, також у нас новий компонент з розвитку міст і економічний розвиток сільських територій, який, власне, впроваджений на розвиток села, покращення життя людей на селі і також створення додаткових робочих місць у сільських територіях. Суть проєкту Європейського Союзу та програми розвитку ООН полягає в тому, що через конкурс обирають населений пункт, який готовий співпрацювати та змінюватися. Але проєкт надає тільки 50% коштів на потреби громади. Ще 45% виділяють з бюджету, і решту громадяни повинні зібрати самостійно. Так у селі Луки на енергозберігаючі технології для школи витратили понад 400 тисяч гривень, з яких майже 50 тисяч зібрали селяни.
Затримали педофіла. У Львові на Сихові патруль Нацгвардії затримав збочинця, який зґвалтував 12-річного хлопчика. П'яний чоловік обіймав дитину, і це викликало підозри у патрульних. Вони підійшли і попросили показати документи. В цей час хлопчик вирвався з рук кривдника і почав просити про допомогу. Педофілом виявився 33-річний безробітний мешканець Львова. Зараз його підозрюють і в скоєнні інших подібних злочинів. Близько 10 години вечора на в місті Львові, значить, в Сихівському районі по вулиці Кавалерідзе ніс службу патрульний наряд Національної гвардії України. Під час національної служби говорить, проявили активність і зупинили мужчину віком приблизно більше 30 років і з ним малолітнього хлопця, вік якого приблизно 12 років. Як несуться службу працівники працівники міліції. Значить, зосередили увагу на свою на цьому, що значить, цей неповнолітній хлопчина просив про допомогу в прохожих. Значить, працівники міліції проявили активність, як говорю, і уважність. Підійшовши до даного громадянина, запитали, в чому справа. Значить, хлопець цей неповнолітній пояснив, що дану особу він не знає. Познайомився з ним сьогодні зранку, мається на увазі 22 квітня. І з ним цілий день гуляє. І також він цей неповнолітній перебував в стані алкогольного сп'яніння. На даному етапі він відпрацьовує на причетність скоєння аналогічного злочину, тому що на території району 2 роки тому теж був скоєний аналогічний злочин. Фактично, станом на сьогоднішній день, я говорю, він не розкритий, але будемо перевірити дану особу на причетність до скоєння даного злочину, а також орієнтовані інші підрозділи міста Львова та Львівської області про дану подію. І впіймали на хабарі. Головного лікаря районної лікарні затримали під час отримання ним $1000. Кошти 53-річний посадовець отримав за сприяння у працевлаштуванні на роботу у цей медичний заклад. Правоохоронці викрили головного лікаря під час передачі грошей. За фактом відкрито кримінальне провадження, посадовцю загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Працівниками Державної служби боротьби з економічною злочинністю за процесуальним керівництвом прокуратури області в одержанні неправомірної вигоди викрито головного лікаря районної центральної лікарні одного з райцентрів Львівської області. Зазначеного посадовця затримано під час одержання неправомірної вигоди в сумі $1000 від місцевої мешканці за сприяння у працевлаштуванні у зазначений медичний заклад на посаду лікаря-стоматолога. Зазначеному посадовцю оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбачено статтею 368 Кримінального кодексу України щодо одержання неправомірної вигоди посадовою особою. Окрім того, затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу у зв'язку з тим, що його затримано під час скоєння злочину. Головного лікаря медичної установи затримано в порядку 208 Кримінального процесуального кодексу у термін до 72 годин у зв'язку з тим, що його затримано під час скоєння злочину. А тим часом рівень злочинності на Львівщині один з найнижчих в Україні. А реформувати прокуратуру розпочнуть з її скорочення. Про це сьогодні, звітуючи перед громадськістю, заявив прокурор області Роман Федик. Починаючи вже з середини літа, лави прокуратури повинні скоротити щонайменше на 140 посад. Крім цього, змінитись повинна і система районних та міських прокуратур. Тим часом, поки керівництво країни готує реформування органів правопорядку, прокуратурі роботи не бракує. Останнім часом, за словами очільника ФМІДи Львівщина, тішили випадки телефонного шахрайства та дрібних грабежів. А щодо найактуальнішої проблеми, то це ухиляння від мобілізації. Таких, хто не хоче виконувати свій обов'язок перед державою, на Львівщині назбиралось більше 20%. Немало махінацій і серед медиків, які їм сприяють. Тих комісій, де найбільше, як кажуть, простою мовою відсіюється мобілізаційного ресурсу, тобто люди визнаються непридатними. За такими фактами вже ведеться розслідування за статтею перешкоджання діяльності Збройних сил України. Для прикладу, прокурор Жовківського району на підставі постійного моніторингу отриманої інформації ініційовано питання про перевірку, тобто перепровірку винесених з Жовківської військової лікарської комісії рішень про визнання військовозобов'язаних непридатними до військової служби.
Час пік для українських школярів. Сьогодні відбулось перше зовнішнє тестування з української мови та літератури. 100-хвилинний іспит складали понад 19 тисяч львівських старшокласників, а загалом по Україні мову перевірили у більш ніж 300 тисяч школярів. Це наймасовіше тестування за всі роки проведення ЗНО. Цьогоріч воно ще й особливе. Діти складають як тест, так і державну підсумкову атестацію. Крім цього, скласти тест пощастить не всім. Систему ЗНО у 2015 році докорінно змінено, а вищі навчальні заклади не визнаватимуть результатів тестувань попередніх років. Спроба у майбутніх студентів лише одна, тож надіємось на хороший результат української молоді. Без права на батьківщину у світі сьогодні згадують та поминають жертв геноциду вірмен в Османській імперії. Рівно 100 років тому, 24 квітня, в Стамбулі були заарештовані та вбиті 800 представників вірменської інтелігенції. Геноцид вірмен 1915 року став першим геноцидом в історії ХХ століття. Усіх людей, які були виселені з домівок та закатовані, вірменська церква беатифікувала. Львівські вірмени сьогодні згадували важкі дороги вигнання своїх рідних. У Львівському вірменському катедральному соборі правлять поминальну молитву за душами невинно вбитих турками вірмен. 100 років тому родичі нинішніх львівських вірмен залишили рідні домівки і були вигнані з батьківщини за етнічною ознакою. За одну ніч заарештували, от 23-го на сьогоднішній день, заарештували всю еліту вірменської нації. Там декілька тисяч людей. То члени інтелігенції, члени парламенту, члени правительства, дуже багато письменників, іменитих вчених, медиків. Це дуже, ну, еліту нації, ви правильно сказали. Значить, і їх просто знищили в тюрмах. Оточують село і починають їх знищити. А за ними, за оскярами, стоять курдського походження, які хочуть просто мати от вірменське те майно. Кожен вірменин має в своєму хаті ту біль, і кожен з них має предків, які вийшли з того західної Вірменії. Особисто мої вийшли з Карсу. Та бабушка із Муша, дід із Карса. Это два символа, которые попали в сиротский дом и нашли друг друга там. И если перенестись на 100 лет назад, каждый из нас, нету ни одной семьи армянской, которая этой боль не испытал. Перший в історії ХХ століття геноцид, вчинений останніми правителями Османської імперії. Сучасна Туреччина не бере на себе відповідальність за масові вбивства, але вірмени і не засуджують пересічних турків, але тільки тодішню владу. Офіційна ж Туреччина програє дипломатичну війну через небажання визнавати свою провину. Турецький народ об этом, можно сказать, ничего не знает. Это политика верхов, народ тут ни при чем. Среди турецкого народа были лучшие сыновья турецкого народа, которые во время геноцида помогали армянам выжить, спастись. Никто, народ не виновачує в цьому. Це придумано, це заранее плановано геноцид, який були зроблені руками трьох паши, це Джамал, Тайлат і Енвер Паша, які возглавляли правительство Турції над тогдашньою Турцією, младотурків, і народ тут ні при чому. Хресною ходою до пам'ятника Шевченку вірменська та львівська громади вшанували пам'ять жертв геноциду. Мирослав Маринович, віце-ректор УКУ політв'язень радянських концтаборів, також розділив молитву за невинно вбитих. Людство просто повинно зрозуміти, що ми мусимо визнавати кривди один одного, незважаючи на політику. Тоді наша політика буде гуманна, тоді наша політика буде гідна людської цивілізації. Символом вшанування пам'яті жертв геноциду у Львові стала фіолетова квіточка. 24 квітня разом зі Львовом, в інших містах України та світу, тисячі вірмен згадують геноцид, який забрав життя понад 1,5 мільйона їх співвітчизників. А це близько половини усіх вірмен світу на той час. Ірина Матвіїв, новини 2015, другий телеканал. Книга потрібна. Літературознавці, письменники і видавці в один голос говорять, що українці стали більше читати, бо більше відвідують бібліотеки та мистецькі акції. Книга стала певним захистом від реальних, часто жахливих подій, вважає ведучий програми в об'єктиві Андрій Скоп. Не пропустіть сьогодні ввечері о 10-й годині.
І поки це всі новини, якими ми хотіли поділитись. Миру вам та терпіння. З вами був Андрій Фокі, журналіст інформаційної служби 2-го телеканалу. Тримаємось.